Додаткова послуга для пасажирів дніпровського метро. З 11 вересня у метрополітені запрацювала послуга безконтактної оплати проїзду. За словами фахівців, ця технологія не нова, але дуже зручна та швидка. Адже за лічені хвилини за допомогою банківської картки SpayPass та цієї технології у смартфоні або годиннику людина може сплатити вартість проїзду у метрополітені. Чоловік має власну лічну карточку, не соприкасається з деньгами, не соприкасається впоследствии з жетоном і напряму має можливість попасти внутрь метрополітену. Поки турнікетів для безконтактної оплати проїзду лише два. По одному на станціях Вокзальна та Покров. Трохи згодом таке обладнання встановлять і на інших чотирьох. Метро – це достатньо серйозний стратегічний об'єкт. Є ряд технічних требувань, які нам потрібно було соблюдати, для того, щоб тут все було по правилам, відповідало необхідним стандартам. Тож відтепер прихильники карток з легкістю можуть сплачувати 6 гривень за користування послугами метрополітену. А для прихильників готівки каси з жетонами залишаються у вільному доступі.